Майже 70 ДТП за вихідні, з них 9 з потерпілими. У суботу по вулиці Академіка Павлова водій автомобіля ДЕУ, повертаючи наліво, збив мотоцикл «Хонда», що рухався йому назустріч. Від отриманих травм 38-річний мотоцикліст загинув на місці. Неділя. У Куп'янську невідомий насмерть збив 25-річного чоловіка та зник з місця події. Ще одна трагедія сталася того ж дня поряд з екопарком. У водія автобусу не спрацювали гальма, чоловік не впорався з керуванням та в'їхав в вантажівку, яка зупинилася на червоний сигнал світлофора. В результаті другого водія автобусу госпіталізували. А вже ближче до вечора на проспекті Гагаріна Toyota Camry перекинулася та влетіла в яму. Toyota Camry, яка не вибрала безпечну швидкість, не урахувала дорожню обстановку та зністила наїзд на перешкоду, а саме бордюрний камінь. Після чого допустила наїзд на припаркований автомобіль Deo Lanos, продовжила інерційний рух та допустила перекидання у яму, яка була огороджена залізним парканом. Водій «Тойоти» відбувся легкими тілесними ушкодженнями, тож від госпіталізації відмовився. Не пасли задніх і любителі оковитої. Патрульні поліцейські підбивають статистику спійманих за вихідні нетверезих водіїв за кермом. За вихідні дні було складено 26 адмінпротоколів за керування водіями транспортних засобів з ознаками алкогольного або наркотичного сп'яніння. За всіма фактами ДТП були складені адмінпротоколи. У випадку з потерпілими чи загиблими – відкриті кримінальні провадження. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.